Всім привіт! З вами Денис Гаврилюк, і ми починаємо грати ігру покликання Хуареса Стрільця. Якось воно так перекладається, там подивитись, як воно по-чесному там, як по-чесному написано. Переводиться ніби так. Починаємо грати вестерн. Це для мого ноутбука, і я зробив качество краще набагато. Думаю, що буде краще. Ігра не дуже багато займає. Вона так само 2013 року. Я подивлюся на звук. Ні, дуже голосно. Зараз поправимо звук, я вибачаюсь. Так, щоб було не дуже голосно. Ану, тепер. Чи сильно голосно? Ні, нормально. Ніби нормально, ніби більш-менш, так? Алло. Нормально. Все, я думаю, що так буде нормально. Якщо скажете, зроблю тихіше, ще трошки. Все, починаємо історію. Я, кстати, цю ігру грав. У мене є, нова грава плюс, да? Грати з навиками. Я думаю, що не буду, можна її пройти, в принципі, але давайте почнемо з нової гри, бо я так записую геймплей, бо я її вже проходив, зато в мене так і стоїть. Давайте все спочатку почнемо. Обичною. Давайте обичною, бо там буде важко, от я грав, на високій, там реально тяжко, дуже буду вбирати. Хотите відключити? Ні. Буде тяжко. Там особливо останній місці. Я думаю, що ви будете самі читати, бо в мене не такий аж не так прям говорю, не вмію говорити прям добре, щоб озвучувати. То я гадаю, що ви будете самі читати. Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Well, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawman who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. Зараз вибачаюсь, ми будемо грати по главам. Це недовгі будуть стріми, ця ігра сама не дуже довга, будемо по главам грати. Я зараз на секунду відійду, бо мені позвонили. Вибачайте, на секунду відійду, виключати стрім не буду.
Я вернувся, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Все тут, я починаю. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. Я вибачаюсь, я ще плюс дивлюся, типу, чи буде гарно записувати. Чи вам лагати не буде. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. Так, добре. Мені навіть тут можна прокачати. Ну давайте вкачаємося на перше. Да. Мене просто, я коли грав тут, я типу все знаходив, все вигравав, типу, мене тут було все, типу, це все було, особливо я качав ні, дробовик не качав, оце не дробовик качав. Якось так. Так. Що, ще щось можна качати? Вступно 6 очків, а чого зразу 6? Типу, я ж почав просто. Ну давайте це візьмемо. Це візьмемо. Я не пам'ятаю, що воно зразу так дає по 6 очків. Щось ні, 8 уровень вже. А чого, я ж нову ігру почав. Ладно. Ладно, хочу так дати, хай дає. Так, давайте тут качнемо. І оце качнемо. І це качнемо. Я не знаю, на що воно мені стільки дало, типу, я кажу, ну, ви ж самі бачили, чи нажав. Ну, буху дав. Ну ладно, хоче дало, добре, хай дає. Так, я не пам'ятаю тут, я ж цю ігру вже давно грав, ну я кажу, вже її проходив, але я не пам'ятаю, як давно її грав просто. Ну, типу, намальовано нормально. Нормально. Добре. Я просто взяв каски, бо я не пам'ятаю, який що нажимати. То я взяв каски. Наприклад, от це завдання. Нажимаєш і показує, куди йти. Це вже добре. Я не пам'ятаю. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. Їх треба тільки точно. А, в голову ти не попав. Was it Pat Garrett's posse? Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. Spread out, goddammit! Come on, get him from the left! Keep on, they're coming from the I rear! decided to help Billy and the boys out of it. So that's just what I did. Bam. Oh, fuck. Have one behind us! Stay on it! Covering fire! Це ігра в As стілі. the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gunhead in Lincoln County. Він коли говорить, я не можу. В стімі типу роздавали безкоштовно один раз, я її забрав повністю безкоштовно. Це стімовська гра. Це не то, що ви думаєте. Пишіть, хто думає, що я... Ні, в Ютубі таке говорити не можна. Ніби, дивіться, графіка ніби нормальна, да? В мене йде так, типу, в 60, ну, типу, FPS, да? Коли знімають,
ви бачите. Напевно, бачите. Відео. Я не знаю, як бігти. Якщо не буде, то треба мені зменшити. Думаю, що я графіку зменшу. Не знаю, чи це влияє на графіку, щоб можна було зменшити, щоб вам було класніше дивитися. Бо в 30 FPS, так подивимося. У мене все на високо стоїть. Все на високо. От. Бачите? Високе. Качество листи. Давайте зробимо низьке. Ні, давайте середнє зробимо. Ну, а це не можна поміняти, бо це в ігрі вже, да? Не знаю. Хочу зробити, щоб вам комфортно було дивитися. Мені грати на 30. 60 граю, коли... Не топить стоїть. Головне, що тут є. Йой, нащо ви мені сказали нажати? Я не хотів. Не бачу. Десь там стоїть. Що це воно сказало? Щось знову сказали, я щось не побачив. Оце прикольно. Оце прикольно, я навіть сам не пам'ятаю. А ти стріляєш? Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. Да. Тих. Упав. То ви поняли, якщо що, я трохи зменшу графік, щоб вам було головніше потім вже після цього. Ми будемо грати по главам, я це вже говорив, що не забуду. Знали, типу, тут потенько, бо тут не так багато геймплею. Лібо назад треба просто удобно дивитися. Я хотів більше якісно. Still, one of them reached the water tower. Not a bad idea. Would be a turkey shoot from up there. Я вже трошки розучився грати, то колись хочу цілитись в голову, зато і коли... Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. The right position is very important. Personally, I prefer to be on top. Oh, you do you? Indeed, darling. But where was I? Oh, yeah. A lot of them were saddle tramps, sod busters, and drunken drifters looking to make a few bucks. Вау! А, я думаю, не попав. Жалеюсь, оце красиво вилучить. Реально красиво. Йой. Є хтось? Давайте спустимося. Тут були ці бочки, блін. Не замітив. Поняв, це ж гратись. Дайте. Чекай. Щось має бути, чи нічого немає. Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming, you idiots! Truth be told, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. Попав. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the Хотів house. полутатися. Тут нічого нема.
Якихось цих... Жалко, що я цю гру не проходив, типу, на стрімах, там колись проходив її вже давно. І збирати тут немає нічого такого, типу, все потрібно, хоч я кажу, що я нову гру почав, я не знаю, що мені не збирав. Так, тут головне це не входити, бо він розбивається. Цей. And like that, I was inside. None the worse for wear. I passed Dirty Dave. Deader than a rat in a trap. And upstairs, I found Billy and Charlie Bowdry. How about that? Huh? You like that? Billy Крит. Умен. Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. Бем. От коли він довго появилась, це просто... I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. I think I got one. Where the hell Gary get to? He's missing all the action. That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy. А ще "Get ні. to the other side." Чей, мене зараз там гроб. Ще є? Є. А шалей. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but Шалей, it was я pretty перший clear, американців. even to Billy, Що це? that maybe discretion was the better part of valor. Ще What's є? that mean? It means that it was time to Wait, cut so you- and run. They got a Gatling, Billy shouted. Все, давай Get the horses сюди. and bring them round back. I'll draw their attention. Треба нанести. He directed that order at Чекай, me, чекай, чекай. and I thought, why the hell do I have to do it? Давайте. О, золотий бас. But I went anyway. Dumbass that I was back then. Ты, выключи. Ты, выключи. Приведите лошадей. Крыть. Бэм. Бэм. Poor sons of bitches are done. Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack, he's Josh. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. Please, call me Silas now. Now, where was Ти ні I? о чому. You were heading for the barn. Реально. Це вже ніяк. I'm gonna cut you, boy. Хто? Making my way past the castle of fallen foes. А, шалей. От ви так вмієте, да? По-настоящему. Stop standing next to dynamite. Я в повітрі просто завис. А чого він не попав? Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Я стараюсь в голову цілитися, але деколи не попадаю в голову. Finally, I had the stables within my reach. Він говорить, я говорю, він щось говорить. Мовчи всю цю фазу. Мовча, не говори більше. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. Сидів. Пет Гаррет. Дуель. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. Йой, не попадай! Попав. And that you killed Ось him ледь. in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables. Це було не так, коротше. Да. Треба навчитись, бо я щось забувся, як ті грати. Stepped inside, and Бах! last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on. How did it end? And, boy, that was just the beginning. Все, отак ми будемо грати по серіям. Ось так. Свідетельство. Отак ми будемо грати. Я думаю, що ви поняли, да? Типу, що по главам будемо грати. Я подивлюся, як буде в записі, чи погано, чи хорошо. Якщо що, я зроблю менше цей, щоб спробуємо в наступному стрімі зробити меншу графіку, да? Може там ФПС збільшиться, типу, вам було, типу, щоб було краще бачити, щоб не лагало вже ніяк. Ну, коротше, зробимо, попробуємо. Якщо ні, я знову переведу, як я грав. Тоді буде набагато краще, я там тоді зроблю максимальні настройки і буде так. Ну, коротше, подивимося. Все, всім дякую, хто дивився, всім дякую, хто поставить лайк, всім дякую, хто поставить коментарі. Все, всім дякую. З вами був Денис. Зустрінемося на наступній частині. Коротше, всім був... Коротше, вибачайтеся. З вами був Денис. Всім удачі, всім пока. Зустрінемося в новій частині.